Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Понад 20 підприємств регіону мають заборгованість з виплат заробітної плати. Її загальна сума збільшилась майже вдвічі – з 47 до 84 мільйонів гривень. Про це стало відомо під час засідання колегії Одеської обласної державної адміністрації. Крім ситуації з боргами, йшлося про стан зайнятості населення в районах та територіальних громадах. У першу чергу я хочу зауважити, що в Одеській області на протязі декількох останніх років вбачається тенденція, що ряд галузей витягують високий рівень середньої заробітної плати, а ряд галузей традиційно перебувають в тіні. В ході колегії Одеської ОДА також обговорювали розвиток альтернативної енергетики та впровадження енергоефективних заходів, у тому числі залучення іноземних інвестицій. Також було вирішено створити при облдержадміністрації громадську раду для сприяння участі громадськості у формуванні та реалізації державної і регіональної політики. В Аркадії чергова незаконна забудова. Тут же зрізали частину схилу і навіть залили опалубку бетоном. Поміж тим, як заявили чиновники мерії, ніяких дозвільних документів на проведення робіт власники не надавали. Більш того, сама ділянка нікому не передавалася в оренду. На місці побувала наша знімальна група. В районі Аркадії між рестораном «Крим» і пляжем «Портофіно» було знайдено незаконну забудову. Це зараз за будмайданчиком тиша, але ще декілька днів тому тут кипіли роботи. На місці проведення побували представники управління Державного архітектурно-будівельного контролю та поліція. З'ясувалося, що ніяких документів та дозволів на проведення робіт чиновники не надавали. Більш того, прокуратура дійшла до висновку, що ділянка пляжу була захоплена незаконно та було розпочато кримінальне провадження. Наразі будь-які будівельні роботи на цій ділянці заборонені, але рішення про демонтаж паркану поки що немає. На території досі можна побачити 3 одиниці будтехніки. А якщо є техніка, то хто надасть гарантії, що роботи не будуть продовжені потім? Тим більше, що відвідувачі пляжу вже скаржаться на те, що не можуть дістатися до моря через масову забудову та суцільні паркани вздовж узбережжя. Вражать будет нам, поскольку мы ничего не видим. Идем, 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 хочу увидеть море, приехала с области. А его нет и нет. Вот там маленечко кусочек, а дальше заборы, заборы, магазины, не поймешь чего. Вот так и живем. Громадський діяч Олег Михайлик також впевнений, що завдяки забудові узбережжя пересічних громадян позбавляють доступу до моря. Я уверен, що ніяких документів там, скоріше всього, нет. Я бы хотел ошибаться. Я уверен, что все эти работы, особенно относящиеся к возведению капитальных зданий и сооружений, абсолютно незаконные в такой близости от прибрежной защитной зоны и кромки воды. Втім, як вважає активіст, така ситуація із забудовою досить поширена, коли різні ресторани та кафе, користуючись тим, що до туристичного сезону ще далеко, починають розширювати свої території, так би мовити, нишком, поки ніхто не бачить. Это довольно распространенная и, наверное, всем известная практика, когда в период праздничных дней, в период зимних каникул, вообще в период осенне-зимний, когда в Одессе нет туристов и большинство людей, даже если ходит на море, то просто прогуляться и не сильно обращают внимание, рестораны, находящиеся в прибрежной зоне, очень сильно увеличиваются в размерах. И уже когда начинается туристический сезон, у многих лезут глаза на лоб, потому что прошлого лета этого не было. Ну а поки одесити сподіваються, що будівельні роботи не поновляться, а захоплену частину Аркадії все ж таки повернуть городянам. Адже навіть дорослим людям іноді хочеться вірити у казку. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Для однієї з одеських шкіл ранок почався не з уроків. У поліцію надійшло повідомлення про те, що навчальний заклад на вулиці Махачкалінській заміновано. На місце відразу ж виїхали вибухотехніки, кінологи і слідча оперативна група. З будівлі школи було евакуйовано 980 дітей і 116 співробітників.
Всі приміщення перевіряли протягом декількох годин. Що стосується масового мінування дитячих навчальних закладів напередодні, нагадаємо, в електронному листі, що надійшов на адресу поліції, йшлося про 373 об'єкти. Їх перевірку завершили тільки вранці 26 січня. Пацюки, бруд, антисанітарія та страшенний сморід. Протягом двох років майже вся вулиця Складська потопає у відходах. Місцеві мешканці скаржаться, вже декілька років біля їх домівок контейнери відсутні, тому люди вимушені викидати сміття, де доведеться. Городяни неодноразово зверталися до різних інстанцій, однак проблема досі все ще не вирішена. Ситуацію вивчала Діана Альбітар. Близько двох років тому Складська потрохи стала перетворюватися на величезне звалище. За словами місцевих жителів, в один день сміттєві контейнери просто зникли. І тепер вся вулиця завалена побутовими і не тільки відходами. Люди спочатку чекали, що сміттєзбірники повернуть. Однак цього досі не трапилося. Протягом останніх двох років кожен день сотні містян просто викидають всі відходи прямо на вулицю. Тому що більше просто нікуди. А самий найближчий сміттєвий бак знаходиться на сусідній вулиці. Вообще нету на мусорных свалок на данной улице. Людям некуда выкидывать мусор, и им приходится просто вот выкидывать куда попало. Никакого толчка нету. Мы тоже сами, вы понимаете, не в состоянии вывести это все. Стучим во все двери, но пока никто не открыл. Громадські активісти неодноразово зверталися до представників місцевої влади, але ці вже за традицією займаються так званим футболом, перекидаючи обов'язки один на одного. Здесь уже это происходит более двух лет. Кому обращаться неизвестно, потому что все городские структуры скидывают друг на друга, и в итоге найти крайнего невозможно. То есть кому-то позвонить, кому-то сообщить об этой ситуации невозможно. То есть никто не знает, кому это вообще принадлежит, этот адрес. Обращались в железную дорогу, они сообщают, что они тоже это не знают, кому обращаться неизвестно. Люди відзначають, що на місці скупчення сміття вже неодноразово відбувалися пожежі. Адже постійними гостями звалища стають безхатченки та маргінали, які навмисно їх підпалюють, впевнені городяни. Да, здесь как бы чуть дальше, если пройтись, там проживают бомжи, им надо как-то выживать, и они как бы поджигают, берут любые как бы ветки, берут все, что горит, и пытаются как-то себе хотя бы согреться и приготовить что-то. Судячи з усього, представники місцевої влади не можуть або не хочуть вирішувати цю проблему. Та дійсно, навіщо допомагати людям, адже чиновники все одно по цих вулицях не ходять. А те, що приватний сектор все більше потопає у смітті, нікого з них не хвилює. Діана Альбітар, Денис Руть, інформаційна служба новин. У центрі міста сталася пожежа у старовинному будинку за адресою вулиця Новосельського, 17. Повідомлення про загоряння надійшло у ДСНС приблизно о 10 ранку. У відомстві повідомили, що у квартирі на площі 15 квадратних метрів загорілися хатні речі. Вогонь вдалося ліквідувати о 10:39. Внаслідок пожежі постраждав чоловік, якого каретою швидкої медичної допомоги було госпіталізовано до медичного закладу. На місці інциденту працювали 27 пожежників і 7 спецмашин. Причини загоряння встановлюються. Аварійні внутрішньодворові проїзди – одна з найпоширеніших проблем міста. Близько 15 років мешканці будинку на вулиці Балківській, 27, скаржаться на жахливий стан асфальтового покриття. Проте поки комунальники ігнорують прохання одеситів. Подробиці дивіться в сюжеті Діани Альбітар. Олексій живе в будинку на Балківській, 27, з дитинства, але вже не пам'ятає, коли ремонтували внутрішньодворовий проїзд. Останні декілька років чоловік постійно звертається до місцевого ЖКГ з проханням нарешті провести капітальний ремонт покриття. Я, скільки пам'ятаю, так воно, по-моєму, було все. І ніхто ніколи не чинив? Ну, люди возмущаються, а толку-то? Ми можемо тільки возмущатися, ми неправильно підходимо. Ламати треба це все. Тогда будет, как за границей. Яму выкопали, засыпали ее, заасфальтировали, все. Вот весь ремонт. А здесь не делали, я не помню, что здесь делали. Місцеві жителі скаржаться, ходити по такій дорозі просто неможливо. Втім, як і проїхати, принаймні не ризикуючи автівкою.
Машин дуже багато, тут багато домов. І наверху там дома, і там дома. Машин багато. Ну, б'ються машини, звісно, б'ються. Люди відзначають, що такий стан асфальтового покриття не тільки біля їхнього будинку, а майже біля кожної будівлі на вулиці Балківській. Плохое состояние дорог, особенно межквартальные проезды. Надо, чтобы их привели в порядок. Я напротив живу, на той стороне, там такая же история. У нас там, я знаю, это, наверное, лет 15 назад там межквартальные сделали, а возле нашего дома нет, и до сих пор вот такая же ситуация. Треба зазначити, щорічно на ремонт доріг, в тому числі і внутрішньодворових проїздів, виділяються мільйони бюджетних коштів. Але оскільки ям після цього не менше, виникають сумніви, а чи дійсно гроші пішли на ремонт, а не опинилися у чиїх-то кишенях. Діана Альбітар, Олександр Нелупов, інформаційна служба новин. В місті трапилися відразу декілька аварій, які закінчилися зіткненням з деревами. Так, на вулиці Богдана Хмельницького водій «Тойота» не впорався з керуванням та розбився об дерево. Водій не розрахував безпечну швидкість, не впорався з керуванням, в результаті чого виїхав за межі проїжджої частини та наїхав на дерево. На жаль, 40-річний водій загинув на місці. Рятувальникам довелося розрізати авто, щоб дістати його тіло з машини. Крім того, на Балтській дорозі за останню добу сталося дві ДТП. Вночі на «Жигулі» впало дерево, через що водій не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та врізався в інше дерево. До лікарні доставили водія та пасажирку авто. А наступного ранку на цьому ж місці вже інший автомобіль зіткнувся з машиною, після чого врізався у дерево. Ані дня без падіння дерев. Декілька днів поспіль в Одесі вирували дощ та сильний поривчастий вітер. Як наслідок негоди – падіння великих гілок та дерев в різних районах міста. Розірвані лінії контактної мережі заблокували роботу деяких трамвайних маршрутів. Були пробиті дахи будинків та пошкоджені автомобілі. В районі будинку меблів тополя при падінні лише чудом не накрила подорожнє авто разом із водієм. Зазначимо, що синоптики знову попередили про чергове погіршення погодних умов. Очікується заметіль та сильний снігопад. Одеситів просять бути пильними та обережними, без потреби не виходити з домівок, а водіїв не паркувати свої авто під деревами. Одеса зазнала величезну втрату. Не стало актриси, улюблениці публіки Ірини Токарчук. Багато хто знав та любив її за роль тітки Сіми в «Джентльмен-шоу». Також вона брала участь у виставах комік-трупи «Маски». Їй був 61 рік. Наша редакція приносить глибокі співчуття рідним і близьким актриси. Прощання з Іриною Токарчук відбудеться 27 січня з 10 до 11 години в приміщенні Академічного російського драматичного театру, в якому вона служила. Поховають Ірину Токарчук на другому християнському кладовищі. У січні штрафи та пеня українцям, які невчасно сплатили за газ і тепло, нараховуватись не будуть. Про це у Верховній Раді заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тим часом в деяких регіонах країни різко погіршилися погодні умови. Спостерігаються сильні снігопади та шквальний вітер до 20 метрів на секунду. Так, у вівторок на відрізку траси Київ-Чоп у заторах застрягли сотні вантажівок. Через негоду без світла опинилися 270 населених пунктів. А українська банкнота у 200 гривень стала номінантом щорічного міжнародного конкурсу «Банкнота року», який організовує Міжнародна спільнота банкнот. Деталі цих та інших новин дізнаєтесь з нашого короткого відеоогляду. У січні штрафи та пеня українцям, які невчасно сплатили за газ і тепло, застосуватися не будуть. Про це у Верховній Раді заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Є така урядова ініціатива, ми її приймемо на найближчому засіданні. Що важливо, в січні і при підвищених цінах на газ або при будь-яких маніпуляціях з боку монополістів, ми забезпечимо людей від застосування штрафних санкцій або пені, зазначив Шмигаль.
На трасі Київ-Чоп через сильний снігопад у заторах застрягли сотні вантажівок. Подекуди спостерігаються сильні снігопади та шквальний вітер до 20 метрів на секунду. Дорожники тимчасово призупинили рух вантажівок для розчищення доріг снігоприбиральною технікою. Наразі за допомогою важкої інженерної техніки оперативних служб продовжується робота по розблокуванню руху на автодорозі. За даними Держслужби України, з надзвичайних ситуацій станом на вівторок без світла опинилися 270 населених пунктів. У Херсоні на території станції техобслуговування виникла пожежа в одноповерховому боксі з автомобілями. Вогонь зайнявся на площі понад 600 квадратних метрів. Ускладнювало ситуацію присутність рядом з місцем події газової автозаправки. Також у палаючому боксі знаходилося 4 порожніх та один наповнений пальний бензовози. Всі вони були пошкоджені. Рятувально-пожежним бригадам вдалося загасити вогонь. Причина пожежі встановлюється. Банкнота 200 гривень четвертого покоління стала номінантом щорічного міжнародного конкурсу, який організовує міжнародна спільнота банкнот. На перемогу в престижному конкурсі претендують ще 15 банкнот різних країн світу, випущених у 2020 році. Банкноти номіналом 200 гривень Національний банк ввів обіг 25 лютого минулого року на честь дня народження Лесі Українки. Серед критеріїв, що мають значення для журі конкурсу «Банкнота року» – це художні особливості, дизайн, кольорна гама і захисні елементи. Вперше в історії США один і той же президент, йдеться про Дональда Трампа, піддається процедурі відсторонення від влади. У резолюції, яку було передано до Сенату, лише одна стаття – підбурювання до заколоту. Слухання розпочнуться після 8 лютого. Тим часом в ряді міст Нідерландів продовжуються протести проти жорстких карантинних заходів і введення комендантської години. Президент Мексики захворів на коронавірус. А Євросоюз планує взяти під контроль експорт вакцин, вироблених на території спільноти. Про головні події у світі детальніше розповімо у нашому відеодайджесті. Вперше в історії країни один і той же президент, тепер вже колишній, піддається процедурі відсторонення від влади. У резолюції одна стаття підбурювання до заколоту. Слухання розпочнуться після 8 лютого. На Дональда Трампа покладають відповідальність за штурм Капітолію, що стався 3 тижні тому. Для винесення обвинувального вердикту сенаторам-демократам необхідна підтримка 17 республіканців. В цьому випадку Конгрес може голосувати щодо заборони Трампу займати державні посади. Декілька сотень молодиків влаштували заворушення в ряді міст Нідерландів на знак протесту проти жорстких заходів по боротьбі з коронавірусом і введення комендантської години. Протестуючі жбурляли в поліцейських петарди та каміння, влаштовували погроми та грабежі. Правоохоронці затримали понад 150 осіб. В соціальних мережах поширюються заклики до подальших насильницьких протестів. З початку пандемії в Нідерландах від коронавіруса померли понад 13 тисяч осіб. Тисячі жителів Мозамбіку лишилися притулку через тропічний циклон Елоїза, який приніс із собою сильні зливи. Рясні опади спровокували повені та суви. За даними Національного інституту катастроф, в зоні лиха опинилися понад 150 тисяч чоловік. За попередніми підрахунками, постраждали понад 5 тисяч будинків, деяких з них зруйновані. Знищені десятки тисяч гектарів посівів продовольчих культур. Президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор захворів на коронавірус. За його словами, хвороба проходить легко, отже 68-річний голова держави налаштований оптимістично. Кампанія з вакцинації населення розпочалася в Мексиці ще в грудні минулого року. Першими свої щеплення отримали лікарі. В країні можуть використовувати до 24 мільйонів доз російської вакцини від коронавірусу. Брюссель бере під контроль експорт вакцин від коронавіруса, вироблених на території спільноти. Причина – це 60% скорочення поставок препарату AstraZeneca. Британо-шведська фармакологічна компанія пояснює це збоєм у виробничому процесі. За 300 мільйонів доз вакцин Євросоюз вже вніс оплату у розмірі 336 мільйонів євро. Тим часом американський виробник Moderna заявляє, що його вакцина від COVID-19 здатна захистити від британського штаму коронавіруса.
Через пандемію коронавіруса втрачено приблизно в 4 рази більше робочого часу, ніж в результаті глобальної фінансової кризи у 2009 році. Про це йдеться в новій доповіді Міжнародної організації праці. За оцінками експертів, в минулому році в світі було втрачено близько 9% робочих годин, що еквівалентно скороченню 255 мільйонів робочих місць. Найбільше криза позначилася на готельному секторі і послуги в сфері харчування, де зайнятість коротилася в середньому більше ніж на 20%. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.